Народжуваність упала. Торік на Дніпропетровщині на світ з'явилося на 2,5 тисячі дітей менше, ніж 2016-го. Народилося дві трійні та майже 250 двійнят, більше половини – дівчатка. Спеціалісти кажуть, останні 25 років батьками стають все рідше. І додають, це не стільки медична, а здебільшого соціальна проблема. Напряжение, социальное напряжение в обществе, оно всегда сказывается на рождаемости. Это первое. Второе – это уменьшение в три раза репродуктивного потенциала, потому что на сегодняшний день в репродуктивный возраст вступает та когорта населения, которая рождалась между 90-м и 2000-м годами.